Він вдало маневрує вантажівкою обабіч сміттєвих териконів, щоб за хвилину залишити тут на пам'ять ще один. Зупинитися пана Миколу не змусили ані відеокамера, ані відсутність таблички сміттєзвалища. Йому сказали, тут можна, значить можна. Копаємо фундамент на хату і вивозимо землю. Але мені сказали, що сюди можна, тут вимошують, щось будуть будувати. Мусор не можна, а землю можна. І я привіз. Грунт зі шматками поліетилену, скловати, цегли та пластику, що не зробиш для того, аби господарів від цієї ділянки вимощувалось краще. Інші пішли ще далі. За вмістом їхніх териконів можна дізнатись багато цікавих деталей. Скажімо, власник цього сміття вже, мабуть, кілька місяців мешкає у відремонтованій оселі. А цей їздить вантажівкою з новими шинами. А тут просто замінили матрац. На таке сусідство нарікає Петро Андрійович. Навіщо оцей мусор тут здався? Тепер тут яка намостили, це перекрили дорогу. Вода йде з цілої дороги, затоплює. Тут не конівщинка, люцерка постійно. Затопило було повністю, як дощі були. Власник ділянки, яку перетворили на сміттєзвалище, і справді намагався штучно її припідняти. Для того сам возив і розрівнював землю, каже Петро Андрійович. А слідом під шумок, переконує чоловік, почались сміттєві рейди. Почти кожен день. Як не машина, то легкова приїде, бус приїде, за буса повикидали, і розвернувся, поїхав. Пан Петро не дарма остерігається такого сусідства, кажуть екологи. Побутові сміття мають властивість розкладатися і відповідно забруднюється і повітря. Негативні накопичуються речовини і в ґрунті так само. В зв'язку із дією температури це... Відповідно, і запах, і забруднюється все. Державна екологічна інспекція в області на звернення телеканалу РТБ спільно з фахівцями Державного земельного кадастру провели перевірку. Встановлено, що це засміщення відбулося на приватній території, частково на території міста Рівного. Головний комунальник Рівного власність міста спростовує, переконує, під сміттєзвалищем ділянка лише приватна. Втім, каже, незважаючи на це, візьме проблему під свій контроль. Раз така проблема є, по-любому ми її будемо займатися, і незалежно від того, яка форма власності, якщо буде встановлено, що це от власник, значить ми будемо або йому допомагати, або якимось чином разом з ним. Не повинно бути, тим більше, ще раз повторюю, в рекреаційних зонах сміттєзвалища. Будівельні відходи треба вивозити лише на офіційне сміттєзвалище, каже Іван Гема. У місті цим займаються комунальні підприємства. Власники ж приватних будинків мають подбати про це самі. Є ремонтні відходи, є така стаття, і це невелика цифра, вона накопичувальна. Тобто мешканець платить за період якийсь постійно накопичену суму, в результаті, коли він робить ремонт капітальний чи поточний ремонт, викидає відходи, уже далі безкоштовно, умовно безкоштовно, організація вивозить його з-під будинку. В приватному секторі самостійно візьме талон на утилізацію цих відходів на полігоні, сплатить кошти і, будь ласка, нема проблем. Подібні сміттєзвалища в області зустрічають це часто, переконують екологи. Лише з початку року вони встановили 44 факти порушення земельного законодавства. Трапляються випадки, коли правоохоронцям вдається віднайти причетних до засмічень. Втім, як буде цього разу, невідомо. Як кажуть, не схоплений за руку – не порушник. Але лад навести все одно треба. Ірина Василовська, Ярослав Катеринчик, Микола Мельничук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».